Банани. Доброго дня. По чому у вас банани? 120 гривень. Для чоловіка. Це дитячі чи дорослі? Без разницы. Ага. 16. А оця чорна? 200 гривен. Ну, подходите, 200. там двое есть, там трое. А на катамарані? Да, он есть. А на катамарані? 250 гривен сейчас. 250 час. Ясно. Це ціни на банани на Арбатській стрілці в Гінворці. Пляж Меліоратор. Сьогодні 24 червня, буде 24 июня. Трое, да? Еще есть трое, подходите. Ага. Так, 24 июня 2019 года. Это трохи не то, тополь рибаки, там це то інший. Ну дивися, там вже набрано. Скільки воно зараз годин? Десь 11 година дня. Чи 10.